Привіт, мене звати Владислав, мені 17 років. Зараз я студент підготовчого курсу в місті Банська Бистриця. Словаччину я брав тому, що вона знаходиться неподалік моєї рідної країни. Приїхавши сюди, я зрозумів, що я не помилився з вибором. Мене вразила мальовнича природа, також тут все дуже комфортно та доступно. Я швидко знайшов нових друзів та знайомих. Дякуючи кваліфікованим викладачам, я успішно засвоюю мову, і в мене цілком вистачає часу на відпочинок, який я проводжу зі своїми друзями. Ми спілкуємося, гуляючи по місту, та іноді граємо в футбол. Я ще не визначився з професією, але я маю на меті здобути вищу освіту в Словаччині. Підготовча школа мені подобається, багато практичних завдань, і тому легко вивчати мову. Куратори завжди допомагають у вирішенні будь-яких питань. Для тих, хто вагається з вибором щодо навчання за кордоном, раджу звернутися в освітній центр «Антра», де ви отримаєте вичерпні відповіді, корисну інформацію та допомогу в оформленні документів. Майбутнім студентам бажаю яскравих вражень, позитивних емоцій та досягнення своєї мети.